Ну і цікаво, що повертається у склад і капітан «Зорі» Микита Каменюк. А отже, склади команд. Микита Шевченко у воротах «Зорі», 30-й номер, 6-й Микита Каменюка, 25-й Максим Білий, 98-й Євген Чіберко, 14-й Богдан Михайличенко, 21-й Дмитро Іванісеня, 80-й Владлен Юрченко, 7-й Владислав Кочергін, 10-й Дмитро Комчиновський, 31-й Назарій Русин. Сьогодні обов'язково окремо за ним будемо стежити. І склад «Карпат» – 77-й номер Роман Підківка, 3 центральні захисники, 79-й Сергій Вакуленко, 50-й Олексій Ковтун, 34-й Тім Хаул, 66-й Марвін Мартінс, 24-й Владислав Дубінчак на флангах, опорна зона, 8-й Назар Вербний, 7-й Дмитро Кльоц, 20-й Франциско Ді Франко, 9-й Олексій Гуцуляк і 10-й Крістіан Понде. Дуже-дуже непогано обігрується з партнером. Непогана передача. Понде п'яткою віддає назад на Мартінса, який вривається в штрафний, але показує йому підніматися Олександр Дердо. Мартінс бідкається і розводить руками, але Дердо просто непорушний і ніяк не реагує на цю ситуацію. Олександр Чижевський, головний тренер «Карпат», вже на ногах. Класна передача Понде. Отут супер взаємодія. І питання тут виникають. Ну, наче зачепив м'яч Михайличенко. Давайте тут дивитись. Так, зачепив м'яч, а потім лише зустрівся із ногою Мартінса. Все ж таки, на мій погляд, правильно вчинив Назарій Русин. Назарій Русин із м'ячем, проти нього Тім Хал. Проходить Русин, класно обіграв суперника. Русин в штрафному заробляє кутовий. Казав я, що надзвичайно важлива ця гра саме для Назарія Русина, але адже він сам з Новояворівська, тут дуже багато в нього друзів, як він сам. Личенко на лівому фланзі, проти нього Мартінс навішує удар, і Підківка вибиває м'яч за лінію поля. Пилип Будківський був близький, аби відкрити рахунок в цьому матчі. Флангова атака вийшла у «Зорі», і Будківський випередив свого опонента, центрального захисника Ковтуна. За своїм статусом, напевно, є фаворитом цього матчу. Але і «Карпати» будуть огризатися. Гуцуляк, офсайд, офсайд, офсайд. Не треба святкувати. Абсолютно заздалегідь підняв прапорець лінійний рефері. Забив Крістіан Понде, але вже після свистка, після реакції від лінійного арбітра. Мартінс, одразу подача Михайличенка, боротьба в штрафному, Кочергін, його удар, Підківка вибиває. Удар Юрченка не вдається, з ноги знімають в нього м'яч, і там дуже-дуже неприємне єдиноборство у центрі штрафного майданчика. І Юрченко отримав пошкодження, і його візові у цьому епізоді. Дивимося, класний удар Кочергіна, він із «Еспаньолом» відзначився і зараз міг забити. Ось ще раз цей удар. І те, що було далі, замахується Юрченко, заважає йому Кльоц, і обидва в цій боротьбі отримують пошкодження. У передачі от він просив вже давно пас, але не отримав його. Хомчиновський, Кочергін набігає, удар. Знову в руки Підківці, не отримав м'яч Кочергін, як від Іванісені. Дуже непогана була ситуація для розвитку атаки. І просив цю передачу Кочергін, але по-іншому розвивав комбінацію Іванісені. Гуцуляк. Його удар. Ух ти, як класно побачив дальній кут зараз Гуцуляк. Вільний кут воріт «Зорі». Так сходу, без розбігу намагався закрутити туди м'яч. На Юрченко. Його пас на Кочергіна. Кочергін в штрафному. Кочергін фінтить. Знову б'є і знову Підківка відбиває. Три поспіль удари Кочергіна. Незалежності позавчора. День прапора. Я сподіваюся, що у вас залишився цей патріотичний і святковий настрій. Дивимося ще раз на удар Кочергіна. Пас він отримав від Юрченка. Все класно просто зробив, розхитав захисника, йому поміж ніг пробив. Але Підківка все ж. Тільки я сказав про відсутність провалів, і ось так Русина просто загубили на ударній позиції.
Тім Хал там явно не догледав. Зараз на ваших екранах 9-3 на кількість ударів на користь Зорі. Зібрався і тепер вже вперед віддає Гуцуляк. Гуцуляк відпускає. Гуцуляк залишається попри все з м'ячем. Удар Гуцуляка і доводиться Микиті Шевченко вибивати м'яч на кутовий. Ніби відпустив м'яч Гуцуляк в останньому епізоді. От подивіться, ось тут. Але все ж таки за допомогою певного курйозу, певного рикошету від Каменюки м'яч у себе втримав і пробує в поворотах Шевченка. Вінчак на лівому фланзі, його простріл в штрафний майданчик. Удар відверно, ох, ти хлопський удар! З далекої відстані Назар Верний, як приклався по м'ячу, так і Шевченко за цим м'ячем полетів з усіх сил, аби відбити цей удар. Вдалося це зробити Микиті Шевченку, але було йому дуже-дуже непросто. Метрів 30 до воріт, але як з гармати вистрілив зараз Верний, подивіться. Одразу за скадачу. Удар! І Зоря забиває нарешті Пилип Бутківський. Все ж таки це зробив. Нарешті він забив. І показав, напевно, цей танок робота, який готував дуже і дуже давно. 0-1 рахунок матчі. Зоря забиває в гостях. Пилип Бутківський. Форвард, якому дуже і дуже сильно не щастило. І дуже довга в нього була безгольова серія. Все ж таки зумів відзначитися у воротах суперника. І ось в цьому епізоді рівних йому не було в боротьбі на другому поверсі. Використав він свій зріст, свою здатність грати у повітрі. Виграв він дуель у Халла. Не допоміг Халу його співвідчувати. Михайличенко дуже потужно б'є по воротах під ківки. Ну і що там? Порушення правил, скоро що все ж таки вгледів Дердо. Ще раз дивимося це. Штрафний удар, ну просто в підкарпати тим часом від своїх воріт організовують контроль м'яча, але пресинг Зоря вмикає. Ді Франко розвернувся, обіграв трьох. Але дуже заведений Ді Франко і використовують саме це зараз гравці Зорі. Ванісеня і Конде. Навіщо це робити? Навіщо так штовхатися? Заграли зараз ці латиноамериканські емоції. Дві жовті картки отримують гравці атаки Карпат. Понде і Ді Франко. Отакий розмін своєрідний заробив Іванісеня. Його жовта картка на дві карпатівські. Щодо Юрія Габовда, якого ми згадували, мені підказують, так, він залишається на контракті в Угорщині. Вербний. Леяус його удар повз ворота, ближній кут не влучає. Півзахисник Карпат. Його залишили одного. Не встежили зараз. За ним ані Іванісеня, ані Біле, ані Каменюка не змогли його поділити. Втім, Леус, Дубінчак, його подача, удар! Який момент! За голову беруться вболівальники на стадіоні Україна. Жоао Діого не вдався йому удар головою. Дуже хороший момент. Знову через лівий фланг прийшла ця атака. І ніхто маленького Діого тут не закрив. Але схоже на те, що не зап. Статистика зараз на ваших екранах, і тут певна перевага у Зорі також має місце. З вами був сьогодні Олександр Золотогорський. Відчувайте гру і дивіться український футбол на каналі Уніан.